6-та міська лікарня Дніпра. За словами волонтерів, тут у відділенні терапії в антисанітарних умовах перебувають безхатченки, яких начебто ніхто не лікує. Ті, хто не платіжоспособний, ті, хто не має якихось соціальних зв'язків, одні складуються в палаті, я її називаю палата смерті, 17-та палата 4-го етажа, і вони там, грубо говоря, доживають свої дні, скажімо так, тому що лічення там фактично ніякого. Якщо така ситуація, то держава, як ми узнавали, виділяє определене кількість лікарств і грошей, які їм повинні колоти і якусь санітарію все-таки дати. Ми заходимо у відділення разом із волонтерами і поліцією. Правоохоронців викликали, аби з'ясувати особистості пацієнтів. По жалобі ваших підопічних ми вирішили розібратися. Може бути, ми поможемо, може ми кудись переведемо. Ну, їх на роботу треба. Ну, я не проти. Ну, давайте ми спочатку не знаємо, навіть з ким ми там говоримо. Що, який у них діагноз, лічать ли їх тут? Ну, їм просто нігде жити. Ну, ми це зараз... У нас такі кожен день. Кожен день. Ми це знаємо. Прямо у коридорі на кушетці лежить літня жінка. Завідувачка відділення Наталія Матикіна зазначає, у пацієнтки деменція. Поліція з'ясовує особисті дані. Ми її все підкармлюємо. За нею дуже добре ухажують тут. А чому вона в коридорі лежить? А тому що вона найденеш. А вона ж внучка, якщо торопимося забирати. Є внучка. Ви в Дніпрі проживаєте? Недобрим тихим словом. Жінку звуть Віра Квасюк. Назвала вона і свою адресу. Родичі є, але їм, очевидно, байдуже. Волонтери обіцяють, направлять до пані Віри представників безкоштовної юридичної допомоги. Рухаємось далі, у ту саму палату, де перебувають двоє чоловіків без житла – Анатолій і Олександр. Є у мене приймельце, ми живемо на одну площадку, от це дані, що її зробили. Мать переписала квартиру на сестру. А сестра переписала квартиру на дочку. Ага. Ну і залишився без нічого. Є назначення, яке лічення ви повинні проходити? Назначення нет? А чому? Нету денег. Взагалі нічого не колять. Ну просто лежать, ви ж таки умрете. Надо ж прошу. Ну, швидше подохнути це все. У сусіда по палаті Олександра історія подібна. З родичами не спілкується, а квартиру начебто комусь продав, але гроші не отримав. У лікарні перебуває з 10 січня. Постільну білизну та їжу принесли небайдужі сторонні люди. Далі волонтери йдуть до лікарів просити виписку, аби придбати ліки для цих чоловіків. Завідувачка відділу Наталя Матикіна з цього приводу з нами спілкуватися відмовилась. Ну, ваша ж позиція на позицію, я свою позицію, я... Свою позицію буду висказувати окремо. Ну, так, давайте. Зрештою, після перемовин лікарі пообіцяли подбати про гігієну і комфорт безпритульних пацієнтів. Зараз ми візьмемо назначення лікарів, візьмемо діагноз, якось допоможемо їм на якийсь період, для того, щоб наші юристи змогли заключити з ними договор на дальніше лічення і на дальніше їхнє проживання, так як вони реально живуть на вулиці. Ну, через недельку приїдемо, подивимося, як буде проходити уборка, стирка. Георгій Марков, Олександр Височин, новини 9 каналу.